Буде заміна. Ні, не замість Васа, замість Сісто. Прекрасний поєдинок провів Сісто під оплески вболівальників. Він покидає межі поля і замість Сісто з'явиться на полі Діас. Чилійський півзахисник Марсело Діас виходить у складі Сельти. Гравець більш захисного плану, якщо порівнювати його Спортінгу, атакувати абсолютно. Навісна передача у штрафний майданчик. Зумів віднайти свою гру. Забив 7 м'ячів у попередньому сезоні. В принципі, так небагато. Небезпечна атака кельтів. Хороший момент. Далі передача. Є можливість для удару по воротах з розвороту. Вдається завдати пострілу Гернан. Оборонець. Однак цього не вистачить.